Генпродюсер першого російського ТВ зізнався у брехні про катастрофу MH17. Кабмін визначився з компенсаціями для постраждалих та родин загиблих в одеській пожежі. І Гренландія тане. Вчені з'ясували, як швидко та чим танення загрожує людству. Головні теми інформаційного дня оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед про ситуацію на фронті. Напередодні російські найманці поновили обстріли, атакували з мінометів 82-го калібру наші позиції поблизу Лебединського, це на Приазов'ї. На кількох ділянках на Луганському напрямі бойовики, крім мінометів, вели вогонь із БМП. І загалом за добу було зафіксовано 11 ворожих обстрілів, минулося без втрат. І з початком нової доби противник вогневої активності досі не виявляв, так повідомили у штабі. Телевізійний сюжет російського першого каналу про катастрофу Боїнга рейсу MH17 над Донбасом був брехнею. Це визнав генеральний продюсер телеканалу Костянтин Ернст, повідомляє відоме американське видання The New Yorker. Мовляв, зробили помилку, але не навмисно. Тоді в матеріалі російські телевізійники підводили глядача до думки, що літак був збитий не російським буком, а ракетою з українського винищувача. Короче, не было, скорее всего, никакого бука, никакого пуска с земли. Боинг был сбит преследовавшим его реактивным истребителем. Сначала экипаж обстреляли из пушки, затем кабина была поражена ракетой воздух-воздух, затем правый двигатель и правое крыло были поражены ракетой с тепловой системой самонаведения. Весь сюжет вийшов на першому каналі в листопаді 2014 року. Ключовим доказом у ньому були так звані сенсаційні супутникові знімки, на яких нібито український винищувач запускає ракету в бік малайзійського Боїнга. Зображення Бутінтона дав експерт, пов'язаний із західними спецслужбами. А пізніше знімки визнали підробкою. І нагадаю, 17 липня 2014 року пасажирський Боїнг 777 малайзійських авіаліній виконував рейси з Амстердама до Куала-Лумпура. Згідно зі звітом міжнародної слідчої групи, над окупованим Донбасом літак був збитий зенітно-ракетним комплексом «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді протиповітряної оборони російських збройних сил. Керували операцією російські кадрові військові. На борту лайнера перебували 298 пасажирів і членів екіпажу. Усі вони загинули. Сполучені Штати запланували провести найбільші з часів холодної війни військові навчання в Європі. Маневри відбудуться навесні. Їхнім центром стане Німеччина, хоча виправи відбуватимуться у різних країнах. До Європи перекинуть 20 тисяч американських солдатів, які долучаться до вже дислокованих підрозділів. Загальна кількість військових учасників становитиме 37 тисяч. Навчання запланували як попередження Росії, яка проявляє агресію та анексує чужі території. Дональд Трамп застеріг РФ від втручання у майбутні президентські вибори у Сполучених Штатах. Про це він заявив на зустрічі з Сергієм Лавровим. Міністр закордонних справ Федерації відвідав Вашингтон. Там він також поспілкувався і держсекретарем Майком Помпео. За словами очільника американської дипломатії, ключовою темою обговорення була ситуація в Україні. Помпео наголосив на неприпустимості анексії Криму та необхідності дотримання Мінських угод. Ми провели досить багато часу у розмовах про Україну. Це була головна частина наших дискусій. Я пишаюся тим, що зробила наша адміністрація для захисту суверенітету та забезпеки цієї країни. Я наголосив пану Лаврову, що Крим належить Україні і що розв'язання конфлікту на сході України починається з дотриманням зобов'язань, зазначених у Мінських угодах. Ну, а власне, доповідь щодо виконання Мінських угод заслухають вже завтра на саміті лідерів ЄС у Брюсселі. Як очікують, на її основі європейські очільники ухвалять політичне рішення щодо продовження ще на півроку санкцій проти Росії. Про результати моніторингу ситуації колег поінформують канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Еммануель Макрон. Економічні та політичні обмеження проти Москви Євросоюз запровадив 2014 року через анексію Криму та вторгнення на Донбас.
Україні затвердили правила постачання гарячої води. Стандарти ухвалили на засіданні Кабінету міністрів України. Зміни торкнуться і колективних споживачів, і тих, хто користується індивідуальними тепловими пунктами. Відтак, гаряча вода, яка подається у домівки, повинна мати температуру не нижчу за 50 і не вищу за 75 градусів. Ну, а для колективних споживачів не нижчу за 55. Якщо ж температура води буде нижчою, споживач має право вимагати перерахувати вартість води за тарифами холодного водопостачання. В багатоквартирному будинку реально споживач може отримувати послугу як до квартири, тобто квартира – теплопостачальне підприємство, так і мешканці будинку можуть прийняти рішення про те, що вони будуть колективним виступати споживачем і придбавати цю послугу на вході в будинок за будинковим засобом обліку. Екологічне лихо у Черкасах. Місцеві жителі виявили на березі Дніпра незаконний скид нечистот. Міська вулична каналізація виведена прямісінько у ріку. Півтора року тому наша редакція вже розповідала про цю проблему, і тоді екологи встановили, що стоки належать одному з рибопереробних підприємств, яке незаконно врізалося в мережу. Після сюжету скиди припинилися, але ненадовго. На місці побував Станіслав Кухарчук. Все чорне. Чуєте, ось тільки коверну, сразу який запах іде відсюди. Сморід від нечистот відчутний навіть у морозну погоду, каже Олег Суденко. Стоки з труби вуличної каналізації потрапляють прямісінько у Дніпро. І місцеві жителі помітили це тільки тоді, коли впав рівень води. А літом не видно, тому що вода підходить ось під самі дерева, і це все вже під водою. Воно прям зразу все в воду тече. Купаються люди, звісно, і люди, і діти купаються, приходять тут вихідні, святкові дні. От. Тут всі. Скільки бруду потрапило у річку, за цей час місцеві жителі навіть не уявляють. Вони у розпачі, адже на узбережжі безліч пляжів і зон відпочинку. Однак схожа ситуація тут уже була. Півтора роки тому ми вже розповідали про незаконний промисловий скид в цьому районі. У березні 2018 року з цієї самої ливневої каналізації теж текли нечистоти. Тоді екологи, відібравши проби води, з'ясували, у ній були присутні домішки риби та жирів. Ймовірніше за все, врізалось в ливневку якесь підприємство, розташованих на території колишнього консервного заводу. Після виходу нашого сюжету скиди припинились, але от винуватців так і не знайшли. Цього разу екологічна інспекція теж відреагувала. Запевняє, проби води відібрали, факт скиду зафіксували і шукають винуватців. Однак минулого разу довести причетність підприємства до несанкціонованої врізки у вуличну каналізацію не змогли. Та й займатися цим мав би балансоутримувач мережі. Так як дані випуски знаходяться на балансі комунального підприємства, вони повинні забезпечувати належну експлуатацію даних випусків. Ми здійснюємо тільки нагляд, контроль за поверхневою водою. Ми можемо провести відповідні розрахунки в разі перевищень і передати на поліцію, щоб вони встановили. Комунальники ж лише розводять руками, мовляв, на узбережжя виведені 14 подібних ливневок. І на кожній з них є десятки незаконних підключень. Проконтролювати і знайти їх власників для балансу утримувача нереально. Тому вирішили проблему іншим чином. Самим дієвим, ну, моя така думка, було прийнято рішення будівництво локальних очисних споруд на витоках. Очисні споруди платникам податків обійдуться в десятки мільйонів гривень. На їх будівництво місто проситиме гроші в держави. Відповідне звернення вже підготували. Поки ж нечистоти продовжують текти у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Родинам загиблих у результаті пожежі в Одесі виплатять по 200 тисяч гривень допомоги. Таке рішення ухвалив Кабмін. Постраждалі отримують по 50 тисяч. Загалом на ліквідацію наслідків пожежі планують витратити 4 мільйони. Ну, тим часом судді обирали запобіжний захід директорці Одеського коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, де й сталася трагедія. Прокуратура підозрює керівничку закладу в службовій недбалості. Яке ж рішення прийняв суд, розкажемо далі. Любов Кочерга, директорка державного коледжу, де минулої середи сталася жахлива пожежа. У залі суду 65-річній жінці стає зле. Їй викликають швидку. Я вам на всі питання завжди відповідаю. Мені скривати нічого.
Представник прокуратури каже, керівничку навчального закладу підозрюють у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Максимальне покарання за цією статтею – 5 років позбавлення волі. Слідство вважає, кочерга не дбала про належні умови для пожежної безпеки у коледжі. Відповідно до правил, які регулюють додержання пожежної безпеки учбових закладів, встановлено, що саме директор цих закладів, керівник, повинен забезпечити їх дотримання у учбових закладів. Тому ми вважаємо, що саме кочерга, вона належним чином виконувала службові обов'язки, чи несумлінне ставлення до них. Сама Любов Кочерга визнає, дійсно, у коледжі не було автоматичної протипожежної сигналізації. Але зауважує, що кілька років тому вказувала на це Міністерство освіти та науки, якому підпорядкований ВИШ. Говорила про необхідність виділити кошти на її придбання, але жодної відповіді так і не отримала. В 17-му году, коли случилась Вікторія, было много писем от всех инстанций об оборудовании сигнализации. Я сразу же написала письмо у министерства. Не было мне положительных ответов. Прокуратура клопотала про запобіжний захід для директорки у вигляді цілодобового домашнього арешту та відсторонення від посади. Мовляв, це необхідно, оскільки жінка може впливати на свідків та знищувати документи. Суд задовольнив клопотання. На згарищі тим часом тривають роботи. Рятувальники розбирають завали. Нагадаю, в результаті пожежі загинуло 12 людей, ще четверо досі вважаються зниклими безвісти. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Викрадення автівок залишається серйозною проблемою в Україні, хоча, за даними Нацполіції, у першому півріччі цього року кількість крадіжок дещо знизилася, але повністю автозлочинність викорінити не вдається. Лише в столиці щодоби зломисники викрадають 2-3 автомобілі. Не менш гострою є проблема і в інших містах. Які ж марки автівок найбільше полюбляють крадії і які шанси у постраждалих повернути своє майно, розкаже Жанна Дучак. Ось один із викрадачів. Тут моя машина стоїть. Спершу він підійшов і певний час довше щось стояв і біля водійської дверки є. На цьому відео Юліана Антонюк востаннє бачила свою машину. Її викрали вночі з двору. Троє невідомих намагалися відкрити двері, а коли їм це не вдалося, через заднє скло пробралися всередину. В загальному їм це зайняло 20 хвилин, це досить довго. Завели вони дуже швидко машину. Тобто це їм треба було до хвилини часу насправді. Тойоту 2016 року випуску повній комплектації жінка придбала 1,5 роки тому. Івано-Франківську таких не більше 3. Машини цієї марки викрадають найчастіше, кажуть поліцейські. Тому що автомобілі японського виробництва не обладнані досить серйозними системами захисту. Переважно відкривають замок, а далі вже діє техніки. Тобто проникає в салон автомобіля. Є пристрої, які підшивають ключ, він невеликий, він як мобільний телефон, має USB-роз'єм. Крадії вже давно навчилися обходити будь-який захист. Додаткова охорона збільшує ймовірність убезпечити залізного коня. Основне полягає в тому, щоб зменшити час для крадія, можливості використати машину. Тобто, якщо ви ставите якісь додаткові пристрої, це відноситься до сигналізацій, відноситься до механічних пристроїв, які блокують там коробку передач чи щось інше, то шансів у злодія зменшується. Тільки цього року на Прикарпатті викрали майже 70 машин. Більше половину з них вдалося виявити, звітують поліцейські. Кажуть, найбільші шанси знайти авто в перші 2-3 доби після зникнення. Юліану автівку шукають уже третій місяць. Автомобілі через рік і через два знаходяться. Тобто тут такого якби надії втрачати не варто, тому що ми працюємо, ми не зупинилися. Камера відеоспостереження зафіксувала, як Тойота на шаленій швидкості покинула місто ще у вечір викрадення. Наступного дня авто бачили у Волинській області. І після того моменту вона не засвітилася. Більше інформації я ніколи не знаю. Яку інформацію знала на другий день, по суті, я її знаю дотепер. На крадених машинах у 70% випадків перебувають номера кузова і продають або вивозять за кордон. Тож постраждалим автовласникам доводиться розраховувати на пильність і порядність покупців вживаних транспортних засобів. Жан Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Опіковий центр у Дніпрі отримав подарунок. Ветерани війни на Донбасі передали медичному закладу, де лікують поранених військовиків, украй необхідний пристрій для дезінфекції приміщень. Старий прилад вийшов з ладу, аби з нього лікувати пацієнтів з опіками майже неможливо. Тему продовжить Олена Мандалюк.
Його тіло й досі все у бунтах. 15 листопада Юрія літаком евакували до Дніпра. 3:15 ночі я просипаюся від того, що у бліндаж поступає дим і ще зверху ще стріляє БК. Відкриваю з бліндажа двері, що справа, що з лівої сторони, повумляю, що вогонь. Через цей вогонь 8 метрів я проскакую нагору аж. Вибігаю, весь горю, оце горить, спина горить. Юрія доставили до Дніпра у вкрай тяжкому стані. Медикам опікового центру вдалося зробити неможливе. За добу вони вивели пацієнта з опікового шоку. Зараз ми етапно лечимо, а іменно заживають поверхностні участки ожогові. Но є участки, де кожа згоріла на всю толщину. Превратилась в некроз. Этот некроз, конечно же, будет удален. И вот на всех этих участках, когда раны будут подготовлены для операции аутодермопластика, мы эти раны ему излечим путем пересадок кожи. За час бойових дій на Сході до опікового центру доставили 700 бійців з тяжкими опіками. Медики кажуть, для такого лікування вкрай важливі не лише умілі руки хірургів та ліки, а й стерильність приміщень, у яких перебуває пацієнт. Всі хворі мають інфекційні проблеми, які потребують лікування антибіотиками. Але антибіотики зараз не діють на всю мікрофлору. І є проблеми. Є така мікрофлора, яка резистентна до хіміопрепаратів. І тому наше велике завдання стоїть забезпечити стерильність тих умов, в яких лікуються опікові хворі. Дезінфікуючий апарат, яким користувалися у центрі, вийшов з ладу. Швидко придбати новий заклад не може. Він коштує понад 20 тисяч гривень. Допомогти вирішили ветерани АТО. Ми зібрали за тиждень цю суму. Люди відкликнулися, прийнялись проблема, і ми приобрели цей апарат. Новий апарат більш сучасний та потужний, запевнили бійці. І закликають усіх небайдужих допомогти рятувати життя тих, хто захищає державу і кожного українця. Олена Мдельок, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Нова ротація українських пілотів у миротворчому контингенті у Конго повноцінно приступила до виконання обов'язків. У надзвичайно тяжких кліматичних умовах та в гористій місцевості пілоти вчаться виконувати поставлені завдання у найстисліші терміни. Докладніше Геннадій Вівденко. Ось так виглядає передача досвіду вже досвідчених пілотів 10-ї ротації українського контингенту новачкам, які прибули 11-ї ротації. Весь регіон знаходиться дуже в незвичних умовах. 1500-2000 метрів над рівнем моря. Це як українська Говерла, але увесь регіон. Українські пілоти вивчають нові локації. Тут новачки і досвідчені, які вже були в подібних умовах і в Конго, і в Ліберії. Командир наступної ротації – Мухаммад Буланбаєв. Хоча тут, у Конго, він удруге. Пильно відстежує особливості ландшафту поблизу місцевого величезного озера Ківу та Танганьїка на кордоні з Руандою. Але поки що гелікоптером керує чинний командир контингенту Іван Шоломій. Пілоти з нової ротації імітують одну посадку за одною у непідготовлених для цього місцях на вершинах гір. Готуються до роботи в бойових умовах у надскладних ситуаціях. Зони посадок в місцях заправок вертольотів захищають бронетанкові підрозділи урядових військ Конго. Командир 10-ї ротації Шоломій передає керування командиру 11-ї Буланбаєву. Командир, полковник Буланбаєв отлично відлітав, все справився. І думаю, що наступна ротація може тепер працювати спокійно, інструктор є. Ну, на Україні немає можливості проводити підготовку. Виконання посадок і взльотів на високогорні майданчики. Максимальна висота майданчика, яку ми тренуємо, це близько тисячі метрів. Тому по прибутті сюди стара ротація проводить. Ми знаходимо майданчики, які мають перевищення 3000-2000 метрів, 2500. Пілот нової ротації Олексій ретельно вивчає можливі маршрути та ситуацію. Оглядає обереги, які привіз з собою. Іконку від дружини та хрестик від батьків. Крестик на шиї ніколи не сніму. З собою завжди. Родителі подарили на 18-ліття, от по сьогоднішній день завжди з собою. Пілоти дуже суеверні. Во-первых, что большие шутники, во-вторых, очень все верно. Вы от пилота никогда не услышите слово «последний», есть слово «крайний».
Крайня зупинка в рамках підготовки першої черги нової ротації в аеропорту міста Букаве. Тут гелікоптери ООН сідають частіше, ніж з'являються трамваї на міській зупинці. Після заправки українці прямують до головної своєї бази у місті Гома. Вже є інформація, що Організація Об'єднаних Націй запросила ще два вертольоти додатково до українського контингенту. Бо особовий склад працює сміливо і бездоганно. Зараз наших гвинтокрилів тут 8. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов. Новини телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. Продовжуємо випуск. Теракт скоєно поблизу найбільшої американської військової бази в Афганістані. Неподалік аеропорту Баграм, що на північ від Кабула. Сьогодні вибухнули дві автівки, після чого бойовики знищили одноіменний пост безпеки та вступили в півгодинну перестрілку із охороною. За даними Reuters, одна людина загинула, понад 60 зазнали поранені. Поки що жодне з угруповань не взяло на себе відповідальність за напад. Шестеро людей загинули внаслідок перестрілки в американському штаті Нью-Джерсі. Справжня бійня розгорнулася, коли поліція спробувала затримати двох підозрюваних у місті Джерсі. Подробиці далі. Стрілянина почалася на місцевому кладовищі, де поліцейський вистежував двох підозрюваних у вбивстві. Зловмисники вбили офіцера і кинулися тікати на викраденому фургоні. Доїхали до крамниці кошерних товарів неподалік синагоги та школи і там забарикадувалися. Поліція взяла будівлю в облогу. Місто одразу направили додаткові підрозділи правоохоронців та бійців спецпідрозділів. Район, де розташована крамниця, перекрили. Усі школи у Джерсі закрили. Зловмисники стріляли у кожного, хто проходив повз. Облога тривала кілька годин. Кульових поранень зазнали двоє офіцерів поліції. Один з них помер, другому влучили в плече. Ще двом офіцерам надають медичну допомогу через незначні травми. Усередині будівлі ще є жертви. Хочу сказати, що місцева поліція впоралася феноменально. Сьогодні у них був надзвичайно складний день. Окрім поліцейського, загинуло троє цивільних. Вони були в крамниці. Усередині мертвими знайшли і обох зловмисників. Це чоловік і жінка. Ще троє людей поранені. Триває розслідування і поки що жодних ознак, що скоєне було терактом, немає. Але ми перевіряємо цю версію. Згодом у поліції уточнили, напад не був терактом. Свої співчуття загиблим висловив у твіттері президент США Дональд Трамп. Щорічно в Америці від вогнепальних поранень гине кілька десятків тисяч людей. Минулого тижня стрілянина сталася на військово-морській базі у Флориді. Троє людей загинуло. Вогонь відкрив 21-річний офіцер із Саудівської Аравії, який проходив трирічне навчання у США. Після цього Пентагон на невизначений термін зупинив цю програму для всіх саудівських військових. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Катастрофа в Іспанії. Поблизу Барселони горить хімічний завод. Займання сталося в муніципалітеті Монтурнес-даль-Бальє за 15 кілометрів від столиці Каталонії. На підприємстві з переробки розчинників та промислових відходів. Через загрозу витоку токсичних речовин евакуювали мешканців довколишніх будинків. Іншим наказали не виходити з домівок. На місце прибули до 30 пожежних машин. Повідомлень про постраждалих наразі немає, а причина займання досі невідома. Льодовики Гренландії почали танути усемеро швидше. Такого висновку дійшли полярні дослідники, які вивчали процес упродовж останніх 26 років. Вони проаналізували супутникові знімки берегової лінії і з'ясували, що за цей час острів втратив майже 4 трильйони тонн криги. Це призвело до підвищення рівня світового океану на понад 1.5 сантиметра. А до кінця 21 століття тала вода з острова може призвести до його зростання на 7 сантиметрів. Стрімке танення Гренландії вчені пов'язують із глобальним потеплінням. Канадські авіатори провели перший у світі політ цілком електричного комерційного літака. Невеликий гідроплан уміщує на облавку 6 пасажирів. Першим за штурвал сів автор транспортної новинки. За його словами, судно, попри сильний попутний вітер, легко здійнялося в повітря і слухняно сіло в кінцевій точці. Після вдалих випробувань розробники подадуть документи на сертифікацію. Повноцінно перевозити пасажирів електролітаком планують уже з 2022 року.
Ну а компанія SpaceX готує перший пілотований політ свого космічного корабля Crew Dragon. Апарат планують запустити до Міжнародної космічної станції в лютому наступного року. Цьому ще передуватимуть кілька випробувань, зокрема перевірять систему аварійного припинення польоту, аби капсула з екіпажем в разі неполадок безпечно уникнула аварії. Першими пілотуватимуть Crew Dragon астронавти НАСА Боб Бенкін і Даг Герлі. Опісля компанія доправлятиме екіпажі на МКС регулярно. І це всі повідомлення випуску, але не забувайте, що рівно о 20-й на вас чекає випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Я чекатиму вас завтра в цій студії о 17:40. На все добре!